На першому діловому новини у студії Анастасія Марченко. Вітаю вас. Донецький аеропорт наразі під вогневим контролем Збройних сил України, повідомляють у Міністерстві оборони. Його підрозділи не підпускають бойовиків до стратегічного об'єкта. Водночас озброєні сепаратисти намагаються розширити підконтрольну їм територію. Зокрема, обстрілюють сили АТО вздовж лінії розмежування. Терористи шляхом обстрілів та прямих нападів на позиції сил антитерористичної операції вздовж лінії розмежування намагаються максимально скоригувати її на свою користь, розширити підконтрольну їм територію та зайняти вигідні позиції для подальших військових операцій. Ситуація на всій території антитерористичної операції наразі напружена. У Донецьку обстріляли автобусну зупинку, 8 людей загинуло, ще 7 госпіталізували, повідомляють у місцевій облдержадміністрації. Наразі на місці трагедії працюють представники місії ОБСЄ. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк звинуватив у всьому російських бойовиків. Патруль нашої моніторингової місії нині працює поблизу місця події. Однак остаточні результати дослідження ми оприлюднимо лише по завершенні розслідування. Безліч емоцій та жодного конструктиву. Цим завершилося чергове засідання Ради безпеки ООН з українського питання. Київ звинувачує Москву в зухвалій інтервенції. Світові лідери закликають Росію спинитися. Кремль натомість винуватить в усіх бідах Україну. Які ще аргументи лунали у Радбезі, знають наші журналісти. Запеклі дискусії, взаємні обвинувачення і жодних резолюцій. Цим завершилося 28-ме засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з українського питання. Першим за круглий стіл сів представник Росії Віталій Чуркін. На різкі заяви російський дипломат не скупився. В течение всего срока перемирия украинская сторона в нарушении Минских договоренностей продолжала наращивать свое военное присутствие на юго-востоке страны. Шла усиленная милитаризация и перегруппировка. Об'являлись нові волни мобілізації. Із Києва звучали призиви взяти реванш за пораження 2014 року. Цими ідеологічними установками Київ, очевидно, руководствується в ході так називаємої антитерористичної, а по суті, карательної операції. Утім, попри дипломатичний талант Чуркіна, жодної підтримки Москва не отримала. Ніякі обставини не можуть бути виправданням військової інтервенції на Донбас, вважають у світі. Сумнівам місця немає. Напередодні постперед України в ООН Юрій Сергєєв підготував детальний звіт про всі військові підрозділи, присутні на території України. Що робить в районі населених пунктів Георгіївка і Кумачова батальйон 76-ї воздушно-штурмової дивізії із Пскова? Що робить в районі населеного пункту Старобешеве батальйони 76-ї віддільної моторизованої бригади із Майкопа і 49-ї із Ставрополя? Всі складності більше 8 тисяч. Вони там всі в відпусках? Как мы неоднократно слышали из пояснений российской стороны. Их семьи об этом знают? Традиційно Україну підтримали Сполучені Штати Америки, які звинуватили Кремль у навмисному замороженні конфлікту і нагадали про всі попередні гріхи. Втім, кажуть у Вашингтоні, реалізувати черговий загарбницький сценарій в Україні не вдасться. Є всі підстави, через які було б небезпечно сприймати дії Росії як нову форму. Ми бачили, як це використовували раніше в Криму, а до цього в Абхазії та Південній Осетії. Не слід забувати, що до Грузії було ще й Придністров'я. Не зміг стримати емоції завжди виважений та спокійний Китай. Постпред Піднебесної в ООН Лю Цзеї заявив, конфлікт назрівав давно, але танки та ракети – не найкращий спосіб вирішення ситуації. Причина нинішньої української кризи в складних історичних фактах. Основоположне питання – законні права та прагнення усіх регіонів та етнічних груп в Україні, до яких слід ставитись з належним розумінням. Однак за жодних обставин не можна відстоювати право на самовизначення зі зброєю в руках. Попри запеклі дискусії та високий емоційний градус, домовитися сторонам не вдалося. Засідання Радбезу завершилося без підписання будь-яких резолюцій. Єдина надія – на декларацію ОБСЄ, що закликає негайно припинити вогонь та виконувати мінські домовленості. Документ підписали 20 січня у Відні.
Росія тим часом може вийти з Ради Європи, якщо її парламентська асамблея не поверне повноваження російській делегації. Про це заявив спікер Держдуми Сергій Нарышкін. Москва цінує ПАРЄ як широкий міжнародний майданчик для відкритого діалогу з актуальних питань, каже політик. Але якщо Росія не матиме права брати повноцінну участь у роботі організації, немає сенсу продовжувати членство, додає Нарышкін. І запевняє, Москва ніколи не відмовлялася від сплати свого внеску до Ради Європи, навіть попри санкції. Заява «Газпрому» про припинення транзиту газу через Україну стала справжньою несподіванкою для Європейського Союзу. Представник ЄС в Росії Вигуадас Ушацкас порівняв слова голови «Газпрому» Олексія Міллера із публічним демаршем. Каже, Євросоюзу незрозуміло, як далі Федерація планує розвивати газову співпрацю з країнами ЄС. Нагадаю, раніше Міллер заявив, що з 2019 року Москва транспортуватиме до Європи щонайменше 50 мільярдів кубометрів газу через Туреччину. Зараз блакитне паливо Старий світ отримає через українські ГТС. Україна ніколи не буде федеративною. Про це президент Петро Порошенко запевнив українців, вітаючи із Днем Соборності. Гарант переконаний, цього року країна згуртована, як ніколи, і ніщо не може похитнути її незалежності. Свято Соборності в Україні офіційно відзначають із 1999 року на честь воз'єднання Української і Західноукраїнської народних республік, що відбулося у цей день у 1919-му. Протягом останнього року десятки тисяч воїнів, сотні тисяч волонтерів, мільйони і мільйони громадян піднялися на захист єдності і територіальної цілісності України. Ще ніколи День Соборності не був таким великим, вистражданим і заслуженим святом, як сьогодні. Європейський суд із прав людини закрив справу Юлії Тимошенко. Офіційна причина – дружнє врегулювання сторонами спору. У серпні 2011-го екс-глава уряду подала скаргу до Європейського суду, де зазначила, що її позбавили волі через політичні переслідування. Утім, торік уряд запропонував Тимошенко написати заяву про відхилення скарги. Тимошенко на пропозицію пристала. В Україні вже виготовили більше тисячі закордонних біометричних паспортів, повідомляють у Державній міграційній службі. Загалом, починаючи з 12 січня, відомство отримало близько 15 тисяч заяв на придбання документів нового зразка. Наразі в Україні працюють більше 100 пунктів видачі закордонних біометричних паспортів. Утім, у них величезні черги. «Укрзалізниця» планує підвищити тарифи на пасажирські перевезення щонайменше на 6, а то й 7% цього року. Про це повідомив виконувач обов'язків генерального директора компанії Максим Бланк. За його словами, таким чином можна буде хоча б частково компенсувати збитки «Укрзалізниці» від війни на Донбасі та складної економічної ситуації в країні. Водночас для пасажирів, каже Бланк, це буде майже невідчутно. Крім того, він додав, тарифи підвищать і на вантажні перевезення. Что в первых числах февраля будет повышение на 30% по грузам, по грузовым тарифам, на 30% по всем группам, за исключением угля. По углю будет исключение, повышение будет на 10% на период отопительного сезона, и в дальнейшем будет через 3 месяца будет повышение на порядка 18% по углю. Водночас Бланк повідомив, поки Україна не планує відновлювати залізничні перевезення до окупованого Криму, мовляв, для цього поки немає передумов. І цього року Україні знадобиться додаткових 25 мільярдів доларів, аби розрахуватися за зовнішніми боргами, підрахували у Міжнародному фонді Блейзера. Водночас тутешні експерти говорять, максимум, на що може розраховувати Київ із-за кордону на погашення нинішніх боргів – це 6-8 мільярдів. Золотовалютные резервы обмельчали, находятся на историческом минимуме и с трудом перекрывают один месяц и одну неделю нашего импорта. Вся эта информация негативно влияет на восприятие Украины со стороны иностранных кредиторов, которых у нас более чем достаточно. І на цьому у мене поки що все. Ще більше новин є на нашому сайті. Його адреса fbc.net.ua. Залишайтеся з нами, будьте першими, побачимось.